Привіт, маленькі телеглядачі! Ми раді вас вітати на нашому чудесному каналі. Здоровкайся! Що треба говорити, коли? Наша Каринка, вона трішки засоромилася, але ми раді вас вітати дійсно на нашому каналі і готові вам розповідати дуже багато цікавих фактів. Ми готові розповідати глядачам про наші факти, події, явища? Так. Так, а ти готова слухати? Так. Ну то добре. А тож давай почнемо з того, що у нас у нашій рубриці буде показуватися дуже цікаві досліди. А як ти взагалі дивишся на те? Ти полюбляєш експерименти? Так. А які, можливо, ти саме проводила експерименти в житті, чи якісь там досліди ставила? На які? Ще ніяких, але хочеш спробувати? Так. Ну, то в нашій рубриці ти це зможеш зробити. А взагалі, скажи, а тобі подобається музика? Так. А яка музика тобі подобається? Звичайна. Саме звичайна. А де ти слухаєш музику? В інтернеті. В інтернеті слухаєш музику. А хотіла б ти навчитися грати сама, якусь музику створювати? Так. Як Бетховен би створювала якусь свою симфонію, хотіла б, так? Так. А які тобі подобаються жанри музики? Там легенька музика, чи важка музика, чи така ритмована, чи дитяча якась? Дитяча. А яка твоя улюблена музика? Пісенька, може? 55. Ну, це таку музику чи пісеньку ти зможеш програти сама. А тож давай подивимося наш експеримент, де у наших дослідах наш професор розповість, як зробити штурмову симфонію. Дивимося. Так. Привіт, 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 маленькі науковці. Мене звати професор Протон, а допомагає мені сьогодні моя маленька асистентка Дарина Денисівна. Дарина привіт усім. Дарина Денисівна, можемо починати? Так. Так? А як ви вважаєте, чи важко навчитися грати на музичному інструменті? Я вважаю, що так. Важко. А я вас спробую зараз навчити грати на музичному інструменті буквально за кілька хвилин. І цей інструмент, ось він. Як ви думаєте, як на ньому грати? Не знаю. Ну, ваші якісь теорії. Мабуть, подмухати туди. Ну, давайте спробуємо. Ну, щось не дуже музика виходить. Насправді все дуже-дуже просто. Таку трубку, такий шланг можна легко знайти на будь-якому ринку. Ви бачите, він такий рифлений, і коли через нього проходить повітря, воно треться або ці штучки, і виходить дуже цікавий звук. Клас? Так. Зараз ви будете грати на цьому інструменті, і ми з вами зробимо справжню таку штурмову симфонію. Ви будете музикою вітру, треба крутити якнайдужче, а я буду грати на ось такому музичному інструменті. Як ви думаєте, що це таке? На що схоже? На мікрофон. На мікрофон. А ну, давайте спробуємо. Ну, трошки-трошки посилює голос. Але насправді оця штука для цього і потрібна. Ви бачите, тут є така пружина, вона приєднана до спеціальної мембрани. І є такий картонний корпус, він посилює звук. Коли ми робимо ось так от пружину, трошки порухаємо, вона створює коливання, і за допомогою цього картонного корпусу вони посилюються і резонують, і виходить справжній грім. Спробуємо? Давайте. Ось така от штука. Ну добре, тепер ви будете грати, ви будете за вітер, а я інколи буду робити громи, добре? Ну, вставайте. Я отак от стану на коліна, щоб вам не заважати, а ви трошки підходьте от сюди, спробуйте. Поїхали. Дужче, дужче. Давайте, давайте я вам допоможу. Дуже добре, це справжня симфонія вітру. Мене навіть градом трошки стукнуло. Ну, а поки що до побачення, маленькі глядачі. До побачення.
Ось такі цікаві речі можна зробити з підручних засобів та створювати свої власні симфонії. Карина, а як ти вважаєш, а де можна грати за допомогою таких от шнурів, оцих штрубочок тощо? На вулиці, в лабораторії, в школі. А ти б хотіла десь зіграти музику свою? На вулиці, наприклад? Ні. Чому? Не знаю. Чи ти ще може якось не знаєш, як ними користуватися? Чи... Не знаю. А я знаю, що ти полюбляєш танцювати. Як ти взагалі? Музика то музикою, а танці як тобі, до речі, подобаються? Так. А де ти, як ти? Танцюєш добре? Давно вже? Ні. Ага, як давно? Десь год назад. Ну, то вже за рік ти вже, напевно, вмієш танцювати і дуже таки професійно. Так. Тож, якщо не музика, то ти будеш під музику дуже добре танцювати. Тобі треба знайти якогось напарника, котрий би тобі грав, напевно, на оцих інструментах, котрих нам продемонстрував наш професор, і якраз би грала, так? Так. Тож, давай поговоримо далі. А як ти ставишся до парфумів? А як це? Духи, парфуми, парфумерія. Не знаю. Ти взагалі запахи, подобаються тобі парфумів? Так. А які жіночі, чоловічі, які тобі подобаються? Жіночі. Жіночі, а в тебе є парфуми? Ні. Ще немає, ну скоро в тебе з'являться. А знаєш ти, що парфуми такі, як також є і чоловічі. І називаються вони одеколон. Може чула щось про них? Так. І що саме чула, якщо чула? Напевно. Ну, то добре. Зараз ми згадаємо, що таке одеколон, що це за парфуми такі чоловічі, і хто їх виготовив, де вони з'явилися, і яка їх особливість. Тож, перейдемо до нашої рубрики цікавих фактів і дізнаємося більше про одеколон. Одеколон був створений італійським парфумером Йоганом Марією Фаріно у 18 столітті. Слово походить від французької і означає «кельнська вода» – від міста Кельн, де й був парфумерний завод відкривача. Одеколон використовували як і замінник алкоголю. У роки Першої світової війни, коли був введений сухий закон, люди почали зловживати одеколоном. Це й не дивно, бо до складу цього парфуму входить 70% алкоголю. Сьогодні одеколон не рідкість і є доступним для будь-кого. Аромати також відрізняються та мають свої унікальні запахи. Якість одеколону залежить від ціни. Дорогі парфуми мають стійкіший запах, аніж дешеві. Ось такі цікаві от факти про одеколон. Хто б міг подумати, да, що одеколон має таку свою широкою популярністю користується. І зараз дуже багато йдучи по вулицю, я відчуваю навіть аромати, навіть від хлопчиків, від чоловіків, від дідусів. От такі розкішні аромати. А як ти вважаєш, дуже таки прикольно йти вулицею і милуватися не тільки гарними хлопцями, а й їхніми ароматами? Так. Парфумів, звичайно, таке, а не якимись іншими. А, тож, добре. Знаєш, що ти підготувала нам сьогодні дуже таку цікаву породу тваринок, як сафарі, так? Так. А що це за кішка? Не знаю. Ну, не знаю. А я знаю, що вона, до речі, дуже може досягати такої великої ваги, до 17 кілограмів. О. Як ти думаєш, ти б таку кішку тримала вдома в себе? Ні. Чому? Тому що вона на 17 кілограм. 17 кілограм. Ну, велика кицька. Зато уявляєш, ти виходиш така на вулицю, гуляєш з кицькою, і тебе навіть ніхто не буде ображати, тому що поруч з тобою така от тваринка така, немаленького розміру. Чи ти боїшся такого, таких великих? Не боюсь. Не боїшся? У мене кішка 5 років, і вона маленька. Ну, більша, але намного маленька. Ну, великі котики вони також. Напевно, вони багато їдять, як ти думаєш? Так. А з чим ти годуєш котиків? Кормом і м'ясом. А напевно цього котика сафарі треба готувати дуже багато, так? Багато корму йому насипати. Якщо він такого великого обсягу, то йому треба і відповідне харчування. Тож, хотіла би ти дізнатися трішки більше про цього котика сафарі. Як взагалі, що це за кицька, що це за порода, звідки вона з'явилася. І, власне, можливо, колись у майбутньому собі його заведеш. Хотіла б? Так. Ну, тож, пропонуємо вам переглянути нашу наступну рубрику про домашніх тварин і дізнатися трішки більше про сафарі.
Сафарі. Напівдикі кішки. Це порода увібрала гени дикої та домашньої кішки. На вигляд вони нагадують леопардів. Плямиста коротка шерсть, спритність та міцність дуже схожа на представників хижого світу кошачих тварин. Однак величина котів може досягати до 17 кілограмів. Самки зазвичай важать до 10 кілограмів. На відміну від більшості напівдиких кішок, сафарі досить рідко схильні до агресії. Навіть 15-кілограмова киця буде не проти посидіти у вас на руках за переглядом телевізора. Проте потенційним господарям рекомендують стерилізувати своїх підопічних у ранньому віці, що значно зменшує шанси прояви агресії. Люблять пошкодничати, абсолютно не бояться води, навіть з нею люблять погратися. З таким компаньйоном вам не доведеться нудьгувати та не залишитись без зайвих турбот. Ну, ось така цікава кішечка. До речі, можна її тримати не тільки десь там вдома, а й подорожувати з нею також. Оскільки вона така дуже мила і не дуже така велика, як говорили. Як ти вважаєш, а в тебе є кицька, до речі, вдома? Так. Яка кицька? Породиста? Так. Що за порода? Морська маскарадна. Ага, і що, як ти за нею доглядаєш? Добре. Ну то, а як цього котика сафарі, ти б хотіла ще б собі взяти? Ні. Чи тобі одного котика достатньо? Достатньо. Ну то добре. Тож пропонуємо вам далі переглянути мультфільм. А також ми хочемо вам побажати більше приємних моментів і більше насолоджуйтесь життям. До зустрічі!